Він не займався тим ділом. Він сказав, да. Що... Година часу. Година часу. Зараз, давай так. Шановні мешканці, зараз ми були тільки що у начальника, заступника. Заступник пообіцяв, що сьогодні в 11 годин до вас прийде підрядна організація і скаже, коли вона приступить. Гроші вже їй виділили, гроші поступили на рахунки. Вони приступити вже, скоро приступить. Він сьогодні прийде сам і скаже, коли саме він приступить. Але ми зараз ми в 11 годин там зустрічаємося біля вашого дому. Я буду також особисто з вами. І ми його спитаємо, коли на днях він може вже приступити. Добре? І не словами, підряд, а в письменній формі хай він нам дасть. Що він буде приступати до роботи, Вони не сказали, що він буде так говорити, я говорив тільки що за місяць. Тільки от ці обіцянки, всі ж нічого не виконують. В 11 годин біля вашого будинку. Він говорить, що у нас більше тисячі домів, які потребують ремонту. Ну нам кошти виділили, пайди вступають до роботи. Дам вам повністю контакти, тільки що заступник дав вам повністю контакти начальника. Начальника участка, всі контакти на телефони є. Ми зустрінемося і спитаємо, де він саме буде, де він живе. Ви щоб приходили. Якщо він напряжений, то щоб ми особисто до нього прийшли. То ми його зашкільнемо і в ящик посадимо. Скажіть, що случилось? Почому ви прийшли? Що случилось? У нас багато років вже ми боремося, щоб нам провели каналізаційні труби і тече вода, і тепло. Вони лежать на землі, і вся вода, вся каналізація. По якому адресу? Баяна 8. І нам це виділили кошти, і ніхто не приходить до роботи. Понімаєте? В іюні обіцяли. Сказали, що мамай нам обіцяв 1 червня, ніхто не прийшов. Вже август, і буде сентябрь, натопительний процес почнеться, і не буде ніхто нічого робити. Деньги виділили нашому дому. Триста тисяч. От зараз прийшли. 300, мільйон 301. Так. А зараз вони виділили 300 тисяч. На матеріали. Заплатили на матеріали. А той, що повинен працювати у нас, вони щось хімічать. І ми прийшли, він навіть нічого до цього не робив, поки ми не прийшли. А скажіть, от я бачу депутат зі собою. Так, депутат. Ви к нему обращалися. Він до нас приходить. Він на тій неділі приходив контролювати, виділа міська рада кошти. І він приходив контролювати, чи працює. А хто, я знаю, що він не по вашому округу депутат. А хто у вас депутат? А ми не знаємо. Ми кого не питаємо, ніхто нам не питає. Ніхто не питає.